У Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва відкрилася персональна виставка Юрія Хромушина. В експозиції представлено 49 різножанрових знімків. Роботи не нові, а зібрані з особистого архіву автора. Так, виставка має назву «Добрий світ». Це роботи за понад 40 років своєї трудової діяльності у фотомистецтві. Це найкращі його роботи. Взагалі Юрій Миколайович довгий час працював фотожурналістом у різних газетах Луганщини, брав участь у різних міжнародних фотоконкурсах та фотосалонах, був удостоєний багатьох наград міжнародного рівня. Юрій Хромушин – фотохудожник та фотожурналіст, визнаний на всеукраїнському рівні. Його фотознімки публікувалися в різноманітних виданнях – літературна газета «Тиждень. Україна». Виставляв свої роботи у Німеччині, Болгарії, Угорщині. Найбільше автору імпонує працювати з людьми, зображати їхній побут та життя без прикрас, бо і без них він добрий. Є навіть там Володимир Висоцький, є навіть Софія Ротару, так, є такі, ну, можна сказати, зовсім не сільські роботи, але є життя і побут людей, які жили в селі. Ну, Юрій Миколайович дуже полюбляє фотографувати саме дітей, а також людей похилого віку, тому що в цих людей емоції якісь не наіграні, вони є справжніми. Усі роботи виконані у чорно-білому друці. На той час фотографії в основному були чорно-білі, це 70-ті роки, 80-ті роки. Але чорно-біла фотографія, вона не обтяжує якось думки. Коли переглядаєш цю фотографію, вони не перегружають мозок. Тобто ти дивишся і вона сприймається набагато простіше і краще, ніж кольорова фотографія. Експозицію можна буде переглянути до 18 листопада в Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Оксана Медведєва, Роман Судаков. Новини телеканал «Ексклюзив».